Ну, неправильно буде з мого боку робити прогнози, коли вони закінчаться, тому що це залежить від багатьох обставин. Єдине можу вам сказати, от я був сьогодні у президента Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, були доповіді наших командуючих, і скоро що, ми рухаємося вперед, контрнаступ, у нас там є певні зміни, не так швидко, як всім би хотілося, всі хочуть, щоб як в кіно пішли сьогодні, завтра ми завершили. Але ми рухаємося невпинно. Саме головне відповідно плану, тому далі це вже буде реакція відповідно і ворога в тому числі. Тому що наші з вами переможні просування по звільненню наших тимчасово окупованих територій будуть впливати на їх моральний дух теж.